Вітаю вас, шановні пані та панове! Торгова марка «Клім» відома багатьом українцям, що полюбляють солодощі. Кондитерські вироби «Клім» виробляються в Україні з 2002 року компанією «Кріоліт Д». Це одне з провідних кондитерських підприємств в Центральній Україні, що працює багато років. Високоякісні продукти створюються з найкращої, безпечної та відбірної сировини, з інноваційними технологіями та сучасним обладнанням. Асортимент продукції налічує більше 100 найменувань, таких як драже, цукерки, тістечка, печиво, зефір, мармелад, ірис, щербет, шоколадні батончики та інші. Кондитерські вироби «Клім» постійно беруть участь у міжнародних виставках і користуються попитом не тільки в Україні, а й в Болгарії, Німеччині, Польщі, Греції, Великобританії, Молдавії, Естонії, Ізраїлі, Латвії, Канаді та в Єгипті. А зараз вони доступні і в Європі, в магазинах «Балканіки». Замовляйте, щоб заважаєте, та смакуйте із задоволенням. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.